Розпочинаємо наш робочий вебінар «Організація експериментальної роботи регіонального рівня». Всіх вітаю. Передаю привітання від директора нашого інституту, шановної доктора педагогічних наук, дійсного члену Академіка Національної академії педагогічних наук України, професора Валентини Олександрівни Радкевич. Також вітання від заступника директора з експериментальної роботи, доктора педагогічних наук Єршової Людмили Михайлівни. На жаль, вона дуже зайнята, готує зараз довідку на відділення Національної академії педагогічних наук України, тому не може зараз до нас приєднатися. Але варто сказати, що наш інститут здійснює багато експериментальної роботи, різних експериментів і всеукраїнського рівня, і регіонального, і міжвідомчої установи. Ну і сьогодні ми будемо вести мови саме стосовно експерименту регіонального рівня, який розпочався у квітні цього року, то зараз я надаю слово керівнику нашого експерименту Гірлян Тетяні Миколаївні, кандидату педагогічних наук, старшому науковому співробітнику лабораторії технології професійного навчання Інституту професійно-технічної освіти НАПИН України. Будь ласка, Тетяна Миколаївна, вам слово. Включіть, будь ласка, мікрофон. Є. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому вебінарі, який має таку актуальну дуже проблематику на сьогодні. Це організація експериментальної роботи регіонального рівня. Дозвольте мені зробити такий невеличкий свій виступ з приводу основних, як кажуть, структурних елементів алгоритму проведення саме експерименту на базі конкретного закладу професійної професійно-технічної освіти, це Краматорське у нас училище, і охарактеризувати його дуже коротко, як воно має бути, тобто на що ми маємо скеровувати свою увагу та діяльність на проведення цього експерименту. Ми знаємо, що процес дослідно-експериментальної роботи, він має характерні складові ознаки, які можна виявити у як взаємопов'язані такі складові, в кожній яких мають вирішуватися якісь специфічні завдання. Розпочинається будь-який експеримент з пошуковою організаційною складовою. У нас на програмі, яка була затверджена, він так умовно, як кажуть, узагальнений під такою назвою, як констатувальний етап, який мав бути от розпочати у березні. Тобто на цьому пошуково-організаційній складові обґрунтовується ступінь розробленості проблеми та її перспективність. Тобто з'ясовується, що саме з цієї проблеми, саме з розроблення навчально-методичних матеріалів для професійної підготовки кваліфікованих робітників машинобудівної галузі, сфери обслуговування та громадського харчування в умовах дуальної форми здобуття освіти. Що саме напрацьовано колективом закладу на той етап, коли розпочався експеримент? Чи займався він цією проблематикою, досліджується досвід кожного викладача, якщо ця проблематика в нього була, і визначається, що саме було напрацьовано. Потім здійснюється аналіз його нормативно-правового забезпечення. Може якось викладачі в своїй роботі використовували не тільки свій власний досвід, а й досвід інших викладачів або свого закладу, або України, або зарубіжжя. Після цього з'ясовується саме, що є наявне, і воно оформлюється у формі такого невеликого аналітичного звіту, що є саме розроблено і яка перспективність цього питання. Для його більш конкретизації цього пошуково-організаційного етапу пропонується таке здійснення якогось опитування. Найбільш до цього, дуже характерним цього опитування, щоб воно мало ефективність, є анкета. Зараз у зв'язку з тою ситуацією, яка зараз склалася в країні, і з переходом на дистанційне навчання,
і є доступ до комп'ютерів, робиться ця анкета у формі такого, як кажуть, додатку, як Google Form. Тобто з'ясовується те, що конкретно турбує, що чи готові викладачі до здійснення розробки цього навчально-методичних матеріалів. Якщо вони вже напрацьовані, то які були труднощі у викладачів саме у їх розробці? Що їм не вистачає для ефективності розробки цих комплексів? Тобто ці питання, вони продумуються, вони мають бути не дуже великого обсягу, наприклад, 6-7 питань. І анкета запускається обов'язково у додатку Google Form або в окремому такому елементі на веб-сайті установи або на сайті навчально-методичного центру області професійно-технічної освіти, бо там є така, має бути такий алгоритм, що експериментальна робота, і щоб було там якісь завантаження, йшло якихось матеріалів. Здійснюється це опитування. Опитування має здійснюватися протягом одного календарного місяця, і потім дуже зручно в Google формі подивитися, які дійсно проблеми, перспективи визначити подальшої експериментальної роботи, і дуже гарно можна порахувати саме відсотковий результат, який був отриманий. І одразу можна бачити, що є в проблемі саме нагальне, що треба вирішити. А якщо там дійсно є розробка цих комплексів, вона йде успішно, то з'ясовувати надалі, як воно має бути оформлено гідним рівнем. Далі, після цього, коли вже анкета вона запускається, вже є результати, по її результатам має бути організовано певне навчання педагогів, педагогічних працівників. Наприклад, це тут може бути, як у нас в програмі означено, може бути і курси підвищення кваліфікації, якесь стажування, або організація більш ефективна, я вважаю, це буде програма розробки якихось тренінгових занять. Це може здійснюватись як в дистанційній формі, так і в очній формі. Обов'язково має після них якийсь бути розроблений теж сертифікат, щоб люди отримали якийсь по закінченню цього навчання, якусь папірець, що дійсно вони це проходили. І закінчується цей пошуково-організаційний етап, це оформленням аналітичного звіту. Куди буде входити, він має містити таких три складові великих. Перше, це те, що було здійснене дослідження стану. Друге, з приводу опитування, результатів опитування, визначення перспективних цих шляхів дослідження. Що стосується очікувані результати, у мене зображення на слайді, що це мають бути аналітичні матеріали про стан досліджуваності проблеми та за результатами анкетування педагогічних працівників. Здійснення цієї організації, показ того, що є дійсно зроблено, і підготовка звітних матеріалів, які мають бути обов'язково представлені загалу викладачів на сайті. Обов'язково, і вони мають з цим ознайомлюватись. Так, надалі другий етап експериментальної роботи регіонального рівня – це технологічна складова або так звана формувальна стадія експериментальної роботи. Тут вже більш йде конкретизація того набутку, який здійснювався після першого етапу. Якщо було здійснення, дійсно є в колективі дуже великі наробки цих результатів, дійсно є дуже великий досвід спровадження цих навчально-методичних комплектів, то воно може бути просто оформлено дійснім рівнем за якимось окремим алгоритмом і здійснення його апробації не тільки на закладі тої освіти, де він розроблювався, а й бути презентований на закладі навчально-методичного центру професійно-технічної освіти для ознайомлення педагогічного загалу з цим набутком. І обов'язково кінцевим таким етапом цього має бути підготовка дуже якісних методичних рекомендацій з цього питання і проведення конкретних методичних заходів з проблеми. Тобто обговорюватись мають питання, наприклад, якщо
Це у нас машинобудівна галузь, має бути якийсь вебінар з залученням саме викладачів, які читають спецдисципліни з цього напряму. Має бути ґрунтовне теж обговорення цього всього, і знову має бути все це презентовано на конкретних веб-сайтах з залученням громадськості викладачів області до цього, бо експеримент він має бути розроблений не штучно, мати таку, як кажуть, реальну складову. Щоб люди бачили, що дійсно та проблема, яких їх хвилює, дійсно вона є, вона здійснюється і здійснюється належним чином. Будь ласка, на сайті очікуємо результати, що це має бути вже розроблений, сам комплекси мають розробити, але вони мають бути розроблені конкретно, не розпорошувально, за єдиним алгоритмом. Це мають бути методичні рекомендації і програми та комплекти матеріалів з розробленого навчально-методичного забезпечення саме по галузям. Це і машинобудівна, і галузь громадського харчування, і сфери послуг. І надалі закінчується експеримент, має з чітко контрольною оцінною складовою. Тобто мають конкретно ті результати, які були розроблені, вони мають перевірятися. І обов'язково закінченням цього контрольно-оцінного результату це може бути проведення конкретного заходу, але він вже має цей захід виходити за межі регіону, наприклад, мати регіональний рівень. Це може бути наприклад, всеукраїнська науково-практична конференція, але в зв'язку з цими подіями можна може бути дистанційна форма, тобто інтернет-конференція саме з проблематики розроблення навчально-методичних матеріалів для професійної підготовки кваліфікованих робітників. Ця конференція має бути обов'язково бути в прямому ефірі через Ютуб, тобто вона має охопити дуже великий загал викладачів і мати обов'язково як результат цього закладу конкретні якісь матеріали цієї конференції, пусть навіть в електронному вигляді, але вони мають бути. І також має за результатами всього цього здійснювалася підготовка підсумкового звіту про результати роботи. Тобто я охарактеризувала ті такі складові, характерні цього експерименту, який має здійснюватись. Він має охоплювати не повні 3 роки, він починається у нас з березня 20-го і закінчується 22-м роком. І по цим складовим, які я тільки що зачитала, дуже алгоритм має, він виважено так здійснений, він має нести конкретні ґрунтовні результати. По-перше, викладачі, вони винесуть на широкі загальні свої набутки, побачать, що саме ними було здійснено, побачать зацікавленість наукової громадськості цього питання. І це теж є дуже велика, як кажуть, позитивна сторона цього. І таке надалі. Дуже вам дякую за увагу. Доповідь закінчено. Дякую. Шановні колеги, в кого є запитання до Тетяни Миколаївни, будь ласка, ставте. Якщо є можливість, пишіть в чаті. І, звичайно, що я дуже вас прошу в чаті прописати ті навчальні заклади, хто до нас приєднався, щоб ми... Так, щоб ми знали, хто цікавиться експериментальною діяльністю, ну і, може, в майбутньому теж хоче долучитися до експериментальної діяльності разом з нами. Дійсно, експеримент регіонального рівня, він відрізняється від експерименту всеукраїнського рівня тим, що більше розв'язується, він спрямований на розв'язання саме проблеми, питань професійної освіти регіонального рівня. І проблеми їх конкретніше можна розв'язати і швидше. Зараз ми передаємо слово у Краматорськ колегам з навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Донецькій області. Шановні колеги, будь ласка, ваш блок зараз іде. Ну і трошки в нас змінилися тут перелік, хто, да, трошки регламент ми трошки змінимо, оскільки доцільніше, коли вже буде представлена можливості і можливості та все, що планується зробити саме в рамках
Донецької області, тоді вже я більш конкретно зупинюся на саме розробленні навчально-методичних матеріалів. Будь ласка, до слова запрошуємо Едуарда В'ячеславовича Гончарова з доповіддю «Актуальність провадження експериментальної роботи в закладах професійної професійно-технічної освіти». Будь ласка, колеги. Доброго дня, шановні колеги. Як чути мене? Вас чудово чути. Дякую. Чудово. Вас вітає навчально-методичний центр профтехосвіти у Донецькій області. В нашій студії присутні колеги-методисти, які задіяні в цій роботі, заступник директора Білова Ніна і методисти Анна Опанасенко і Світлана Рев'якіна. Я Гончаров Едуард, директор навчально-методичного центру профтехосвіти Донецької області. Шановні колеги, ну хочу почати з актуальності дуальної освіти в Україні. Ми вже всі наблюдаємо з вами четвертий рік розвиток дуальної освіти, верніше елементів, впровадження елементів дуальної освіти в нашу роботу, в роботу закладів професійної освіти, і бачимо дуже позитивні результати. І ті заклади, яких ми задіяли, ті працівники, які задіяні в цьому експерименті в нашому регіональному, вже мають достатньо великий досвід, які працювали ще до початку всеукраїнського експерименту з впровадження елементів дуальної освіти. Це Краматорське вище професійне училище, і цей заклад – найпотужніший заклад в Донецькій області, який має майже 800 здобувачів освіти контингенту і має достатньо досвідчених і потужних педпрацівників, не тільки за тими напрямками, які задіяні в нашому експерименті, це машинобудування та харчова промисловість, і по іншим напрямкам в них дуже потужна база і потужний контингент педпрацівників. Я дуже вдячний колегам з Краматорського ВПУ, які приєдналися до цього експерименту. Ну і в першу чергу хочу подякувати науковців, наших педпрацівників, науковців, представників Інституту професійно-технічної освіти Національної академії наук, педагогічних наук України і нашому науковому керівнику, шановній Тетяні Миколаївні і шановній Наталі Валеріївні, яка є модератором сьогодні нашої зустрічі. Ми дуже вдячні, що ви нас сьогодні об'єднали, і ми маємо таку можливість поспілкуватися. Що стосується дуальної освіти, цей напрямок, я думаю, буде, і підтверджую свою думку щодо вашої думки, що цей напрямок буде дуже актуальним і в майбутньому. Ми в свою чергу, як сказала шановна Тетяна Миколаївна, ми в свою чергу готуємо на нашому офіційному сайті навчально-методичного центру профтехосвіти розділ, окремий розділ, який буде називатися «Експериментальна робота», в якому який буде наповнений документами щодо початку і всієї тривалості цього експерименту, в якому будуть також всі наші зустрічі, відео, презентації і так далі, фотоматеріали, всі наробки і результати, звісно, певних етапів нашого експерименту. Ми почули побажання Тетяни Миколаївни щодо підключення до відкритості і підключення наших підпрацівників в області до інформації, щодо обговорення також на загалі. Да? Можливо, це буде не тільки регіональне обговорення, можливо, будуть задіяні інші області. Це було дуже доречно, на мій погляд, тому що результати експерименту можуть бути впроваджені не тільки в нашій області, а і викладені на всю Україну. Я думаю, що ми очікуємо тільки позитивних результатів, і та конференція результативна, яка, сподіваємось, відбудеться через 3 роки, да, всеукраїнська. Ми вже тут обговорили з колегами, що це може бути конференція на рівні міжнародної виставки в місті Києві. Я думаю, що пані Валентина Олександрівна Радкевич допоможе разом з вами нам організувати цю зустріч, і ми там можемо освітити всі результати. Але далеко забігати не будемо, ще рано говорити про результати. Нас очікує дуже така цікава і змістовна, кропітка робота. Колеги підказують,
Думаю, що ми готові до цієї роботи. Принаймні, методична, регіональна методична служба профтехосвіти Донеччини готова. Наші дівчата дуже активні і рвуться в бій, як кажуть. Да? І я знаю, що представники Краматорського ВПУ так само хочуть працювати і вже працюють. Тому вперед до результатів. Дякую. Хто з нас ще хтось щось? Може, по напрямкам? У нас, в принципі, два напрямки. Це, виходить, машинобудування і кухар-кондитер. Да? Да, це вже заклад нам, Краматорське ВПУ, вже конкретно розкаже про цю роботу. Ми готові до співпраці і працюємо далі. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні колеги. Ви мене чуєте? Так. Добре, всіх вітаю. Шаповалова Надія, заступник директора з навчально-виробничої роботи Краматорського вищого професійного училища. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Дуальне навчання» зацікавила наш заклад ще 10 років тому. І ми цікавилися досвідом роботи в цьому напрямку різних сторін. І результатом цього був наказ управління освіти Донецької облдержадміністрації про експериментальну роботу щодо впровадження елементів дуальної форми навчання в нашому закладі. Це був наказ від 2011 року. Тобто ми давно почали займатися цим питанням. В нашому закладі є дуже потужний роботодавець, який залучає, який приймає на навчання, на практику і працевлаштовує майже всіх наших випускників машинобудівного напрямку. І з цим підприємством ми склали угоду про співпрацю у 2012 році і почали працювати. Трохи пізніше ми коригували робочі плани відповідно вимог роботодавців, відповідно їх пропозицій. Також на цьому підприємстві є така установа, як цектор підготовки робочих кадрів, в якому наші учні проходили виробниче навчання і більше знайомились з вимогами роботодавців і мали якесь пристосування до вимог роботи великого підприємства. А пізніше вже, коли робота з організації дуального навчання була затверджена в нашому закладі, була затверджена наказом Міністерства освіти, ми вже офіційно затвердили робочий дуальний план навчання, в якому ми вимога щодо 30% на теоретичне навчання, 70% на виробниче навчання була дуже чітко прописана. І ми модернізували зміст навчальних програм разом з роботодавцями. І працюємо за цією професією досі. Але спочатку ми працювали і зробили цей план для учнів, які здобувають освіту на базі 11 класів. І план такий був також зроблений на базі повної загальної середньої освіти. На 1.01.20 за професією у нас навчалось, за професією верстатник, 110 учнів на всіх курсах, і за дуальною формою 30 учнів. Зараз, після
ну, тому що проблема в Донецькій області, ну, щодо конфлікту, щодо АТО, вона призвела до того, що кількість учнів, які вступають на базі 11 класів, зменшується, і тому у нас раніше наповнюваність груп була 30 осіб, тепер, ну, половина групи. Ось така в нас є проблема. Що зроблено ще в нас? В комп'ютерному класі в нашому встановлено програму SolidWorks, яка використовується на підприємстві, наші майстри пройшли навчання. І в минулому році на базі нашого училища був відкрит центр металообробних технологій з професії верстатник широкого профілю, і підприємство активно було в цьому залучено. Вони виділили 3,5 мільйона коштів на зміцнення матеріальної бази і проведення ремонтних робіт. Тому наша робота в плані дуального навчання за цією професією, основною професією для цього підприємства, ну, продовжується, ми її будемо продовжувати, і ми вважаємо, що отой досвід, який в нас є, нам потрібно розповсюдити для інших професій. Я хочу передати слово Наталії Олександрівні, яка є старшим майстром, яка є викладачем. Вона працювала, вона починала оце дуальну форму навчання, була майстром виробничого навчання, першим майстром, який, ну, працював з учнями. Ну, а зараз вона старший майстер, ну, і викладач з технології. Я їй передаю слово, вона теж конкретніше розповість те, що ми маємо на теперішній час. Дякую за увагу. Доброго дня. Будь ласка, дозвольте продовжити. Що хочу сказати? Мало того, що в нас, дуже добре, що в нас є підприємство, яке потужне, у нас ще є потужний колектив, котрий спроможний працювати. Я хотіла би сказати, що в мене є стикова комісія технологій обробки матеріалів на верстатих автоматичних лініях, в котру входять 6 викладачів, з них один викладач-методист, 2 викладача вищої категорії і 3 викладача першої категорії. Також є у нас майстри, їх у нас 7, і вони мають, 3 з них 14-й робочий розряд, 3 – 13-й і 1 – 12-й робочий розряд. Тобто люди роботоспособні і готові до змін. Вони працюють. Зараз я хочу вам розповісти, які умови і як ми працюємо з нашим роботодавцем. Які в нас є договори. Чуєте мене, так? Да? Дивіться, значить, до цього року у нас з нашими між дітьми, нами та навчальними, між нашими учнями, підприємством, замовником кадрів та нами заключались тристоронні договори. Укладалися тристоронні договори з підприємством і нами, в яких були позначені обов'язки для підприємства. Це організація якісного виробничого навчання та практики згідно навчальних планів і програм, якими заздалегідь погоджували з підприємством. Також підприємство обов'язково виплачувало заробітну платню нашим дітям під час проходження практики. І було там така у нас умова обов'язково відпрацювання. 2 роки після закінчення навчального закладу, коли дитина, наш учень закінчував навчальний заклад та був працевлаштований, він повинен бути 2 роки відпрацювати на підприємстві. Але цю вимогу виконували, ну, скажімо так, 50% випускників. Вони звільнялися з підприємства до закінчення періоду відпрацювання. Тому роботодавець зацікавлений у збільшенні відсотків учнів, які готові залишитись працювати на підприємстві за обраною професією. Я хочу наголосити те, що для нашого цього підприємства верстатники – це, ну, сама професія, яка потребує кадру. Кожен год вони можуть взяти більше, чим ми навіть їм надаємо цих кадрів. У рамках обраної професії підприємство запропонувало наступний спосіб мотивації. Що вони зробили? Вони надали змогу учням, які закінчують які знаходяться на другому курсі навчання в нашому закладі, але планують працевлаштовуватися на
наше підприємство заключити з ними оновлені трьохсторонні договори. Що вони туди, ну якби доплюсували? Вони доплюсували туди виплату додаткової стипендії. Тобто ж нашим дітям з другого курсу за умови успішності виплачувалася стипендія, вона виплачується впродовж цього року від 1000 до 2000 гривень. Це помімо того, що дитина отримує наша стипендію, як усі учні. І ще великим плюсом було те, що діти, котрі переходять вже на виробниче навчання, а практику, вони отримували повноцінну заробітну платню, коли ще були учнями, ну були на практиці. І ще великий плюс, наше підприємство зробило відпрацювання, вони збільшили термін відпрацювання з 2 до 3 років, але дуже такі лояльні умови зробили. Які умови, я вам зараз кратенько скажу. Ці 3 роки поділилися в них на 5 періодів. Учень закінчив 3 роки навчання в нас, приходить і працевлаштовується на підприємство. І перші 6 місяців він працює за такою схемою. 3 дні на тиждень. Цей учень вже являється він працівником заводу. 3 дні на тиждень він вдосконалює і отримує знання та вивчає систему програмування верстатів у тому центрі, який казала Надія Олександрівна. На базі цього підприємства є центр перепідготовки робочих кадрів. І там в них є класи для навчання і є участок, де стоїть механообробне обладнання. Так ось наш учень відпрацьовує 3 дні на тиждень теоретичне навчання і 2 дні на тиждень він вже в цеху, в якому в майбутньому буде працювати, закріпляється за одиницею обладнання, за ним закріпляються 2 наставника. Це наставник-майстер, наприклад, у цесі це буде, і є наставник, ще верстатник, у якого робітничий розряд не повинен бути нижче, ніж 5. Ці 2 чоловіка, 2 людини, котрі відповідають за нашого учня, який вже є працівником, але ще він навчається. І що дуже добре, всі 6 місяців наш учень отримує при успішній, так сказати, здачі теоретичного матеріалу і практичних навичок, він отримує 8 тисяч гривень. Тобі ж підприємство підтримує нашого випускника. Бо якщо ви знаєте, верстатники – це професія, яка здільщик. Скільки зробив за кривдом часів, стільки отримав. А тут підприємство дає змогу дитині деякий час адаптуватися до умов і набути яких більш значних умінь і навичок. Другий період – це коли вже наш учень переходить, він вже закінчив теоретичне дотримання якихось знань і переходить вже на цех, на те місце, де він буде працювати наступні 6 місяців. Щось тут, знову ж, положительне, це поперед того, що отримуються гроші, він не закриває ще норми часи, тобто він ще учень, але отримує стабільну заробітну платню. Третій період, це наступні ще 6 місяців, заключається в тому, що він вже виконує роботу, але закриває не так, як повинен верстатник, який працює на підприємстві, він повинен закрити 168 часов, це місяць. Наша дитина закриває 70 норма часів, але теж отримує зарплатню. І вже, як він переходить на четвертий період, і ще наступні 6 місяців, а це вже 2 роки він відпрацьовує, він теж виконує роботу вже в 100 норма часах і отримує 8000 заробітну платню. І тільки на останньому третьому році він переходить вже на самостійне виконання робіт, маючи 4-й робочий розряд. Тому це підтримка для учня і його, скажімо, мотивація не звільнятися з цього підприємства, а працювати і мати змогу отримати достойну заробітну платню і підвищити свою кваліфікацію. Які в нас виникають в цьому напрямку проблеми? Проблема перша, яка в нас є, це, як сказала Надія Олександрівна, в нас зараз десь процентів на 50 впав контингент, котрий хотів би отримати цю
професію. Це дуже велика проблема. І ще яка проблема, яка в нас є з підприємством, це несоответствие розрядів. Розрядів робочих і розрядів согласно квалифарактеристик. Потому что по квалифарактеристике 8 разрядов верстатників, а рабочих у нас 6. Ті, які є на підприємстві. І це, ну, у нас іде розріз. Отакі у нас є проблеми, котрі нам хотілося б вирішити. Отака у нас є співпраця з підприємством. Тепер я надаю слово Ольгі Володимирівні. У нас, як ви знаєте, ще є другий напрямок, тому вона розповість. Шановні колеги, чи можна поставити запитання? Звісно, звісно. Вибачте. Звичайно. Дякую дуже. Шановні колеги, у мене таке питання. Чи ви поєднували і якимось чином співвідносили, скажімо, стандарт професійно-технічної освіти верстатник широкого профілю, так, і професійні стандарти з підприємств? Чи ви їх якось узгоджували, чи намагалися подивитися, порівняти? Ми їх порівнюємо. Ми порівнюємо, мало того, ми узгоджуємо. Ми, дивіться, те підприємство, з яким ми працюємо, воно має, як вам сказати, унікальне металорізне обладнання. Чому взагалі, в чому питання? В тому, що ми навчаємо загальному, верстатник широкого профілю, ми навчаємо загальному по програмі. Але це підприємство, воно під себе, ну, воно потребує, щоб ми з ним це загальнили, бо ми не випустимо людину, котра буде там працювати. Ми обов'язково це робимо. Погоджуємо. В них є відділ розвитку персоналу. Там є спеціальний відділ, з яким ми співпрацюємо, оговорюємо всі плани і програми і теоретичного, і практичного навчання. Ось. Дякую дуже. Дякую. Це дуже важливий момент, оскільки саме розроблення навчально-методичного забезпечення і засобів, вони потребують саме цього узгодження і виявлення саме тих моментів, яких не вистачає саме для, ну, для того, щоб було здійснено повноцінне саме здійснювався повноцінний освітній процес. Дякую дуже. Будь ласка, передавайте слово наступному доповідачеві. Дякую. Я почну з того, що якщо з верстатниками у нас все більш-менш ясно, то впровадження дуальної форми навчання у підготовку кухарів ми тільки розпочинаємо. Тому у нас багато питань з цього приводу. Підготовку фахівців для громадського харчування ми здійснюємо вже понад 20 років. І з 2003 року в училищі ведеться підготовка молодших спеціалістів в напрямку технології харчування. Підготовка ведеться за суміжною професією і термін навчання 3 роки. За весь цей період навчальний заклад налагодив тісні зв'язки з підприємствами харчування міста. Я не буду їх перечисляти. Це потужні підприємства, які надають широкий спектр послуг місту. Довгий час училище тісно співпрацювало з комбінатом харчування вишеназваного підприємства замовника кадрів ПрАТ МТМЗ. Підприємство надавало місця для проходження практики як кухарям, так і кондитерам. І після завершення освітнього процесу та наявності пропозиції наші учні мали можливість укласти з ним трудовий договір і отримували додаткові винагороди та соціальні пільги. Але, на жаль, у зв'язку з економічною кризою це підприємство підлягає реорганізації і, ну, це питання, це для нас питання зараз. Підприємства з якими ми співпрацюємо, надають нашим учням робочі місця, закріпляють за ними наставників, числа найбільш досвідчених, забезпечують учнів справним устаткуванням, інструментами, технологічною документацією, беруть участь у державній кваліфікаційній атестації та пробних кваліфікаційних роботах для незалежного оцінювання професійних компетентності учнів. При виборі підприємств-партнерів ми враховуємо такі показники, як репутація закладів ресторанного господарства, високий рівень запровадження технологічних інновацій, відкритість та готовність до діалогу та співпраці і готовність до коригування навчально-планувачої документації.
Слід зазначити, що підприємства роботодавці неодноразово порушували питання про необхідність збільшення обсягів професійно-практичної підготовки майбутніх кухарів, а деякі, і тут я наголошую, деякі, не всі, зацікавлені у впровадженні елементів дуальної освіти у навчальний та виробничий процес. Але у цьому процесу вважають деякі перешкоди. Ну, по-перше, заклади освіти, вони недостатньо розуміють, що таке дуальна освіта, потреби дуальної освіти, і вони недостатньо вмотивовані в ній. По-друге, небажання роботодавців укладати угоду з учнями на початку їх навчання. За перший курс тут мови не йдеться. Далі, особливостями сучасного навчання на виробництві є обмежена кількість місць працевлаштування для молодих працівників і необхідність значного часу для практичних занять. А не всі підприємства мають можливість надати цей час учням. Спеціалізовані підприємства, яких у нас багато, це ресторан «Китайська кухня», піцерія, вони залучають учнів до робіт, що не відповідають програмам професійно-практичної підготовки і не сприяють формуванню всіх професійних компетентностей, які відповідають розряду. Далі, ще така перешкода, як низька мотивація учнів при навчанні, мотивація на підприємствах відсутня. Низька заробітна, ще яка перешкода, низька заробітна плата кухарів у місті сприяє інтеграції випускників по підприємствам міста, і відповідно навчальний заклад не може гарантувати роботодавцям необхідну кількість робітників з відповідною кваліфікацією. Гарантії ми надати не можемо. Ну і остання перешкода – це несталість економіки сприяє нестабільності у роботі підприємств ресторану господарства міста. Наш досвід доводить, що для того, щоб учні могли активно включитись в професійну практичну підготовку в умовах виробництва, необхідно попередньо сформувати в них первинні компетентності начальник майстерник. Тобто перший курс повинен бути в межах навчального закладу. І крім того, впровадження елементів дуальної форми навчання заважає суміжність професії. Оскільки ми надаємо дві професії, то це теж... Ви мене чуєте? Так, так, дуже добре чуємо. Пропали. Це теж перешкода. І для себе ми зробили висновки, що, по-перше, необхідно коригувати плани і значно коригувати. Ну і нам би дуже хотілося, щоб ви нам допомогли поспілкуватися з закладами профтеха, мабуть, це Западна Україна, да, які вже володіють досвідом проведення дуальної форми навчання, і які змогли б поділитися з нами своїм досвідом. Да, для нас це дуже важливо. І, поки все. Дякую за увагу. Ми вас не чуємо. Наталія Валерівна, я бачу, у вас знову якісь проблеми з мікрофоном. Начебто вже налаштували, так? Так. Мене чутно. Добре, дякую дуже. Дякуємо, шановні колеги. Дійсно, є можливості і поставлені такі питання. Так, хочу сказати, що досліджуючи досвід дуальної форми здобуття освіти, зараз я буду показувати наше дослідження, то є великий вже потужний досвід у Львівській області, саме у сфері громадського харчування. І ми активно співпрацюємо в експерименті всеукраїнського рівня з колегами з Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. І теж колеги вже багато років працюють в рамках дуальної форми навчання, напрацьований певний досвід і теж можна поділитися. А також колеги із Запорізької області, це Дніпро-Рудницький професійний ліцей, там є професія кухарі, вони теж активно вже впроваджують дуальну форму здобуття освіти. Проблеми поставлені, є певні моменти, які ми маємо розв'язати. Ну і стосовно, якщо, скажіть, будь ласка, шановні колеги з Краматорського вищого професійного училища, ви всі доповіли, чи ще буде хтось доповідати з вас?
Доповіли, так? Ну, тоді я вже, так, дозвольте мені вже представити і наше напрацювання, і саме питання, які стосуються розроблення саме навчально-методичних засобів. Дякую. Завантажена презентація, так? І так, у процесі нашого... Будь ласка. У процесі нашого дослідження ми провели опитування. Провели опитування саме педагогічних працівників, учнів, які саме здійснюють професійну підготовку в умовах дуальної форми навчання, а також роботодавців, які теж долучаються до цього процесу. Стосовно взагалі статистики, то, як бачите на слайді, вже достатня кількість саме професій залучена в дуальну форму здобуття освіти, і велика кількість роботодавців, які саме укладають тристоронні угоди з учнями і з закладами. Ну і, відповідно, кількість здобувачів професійної, професійно-технічної освіти, які навчаються за такою формою, теж є вже відповідна. Стосовно опитування учнів. Більшість учнів, які ми опитували, вони саме здобувають професії зі сфери обслуговування та громадського харчування, сфери послуг, будівництва, машинобудування. Яким чином розподіл виявився учнів за цими галузями, будь ласка, все представлено на слайді. Що стосується рейтингу умов забезпечення професійного навчання на підприємстві, то, звісно, як бачите, і це цілком передбачувано, учні поставили, що найголовніше умова – це оплата праці, чітко визначений робочий час, безпечні умови праці, ну, далі виконання всіх виробничих операцій, які вони мають навчитися, відповідно до навчального плану, наявність сучасного обладнання, можливості навчання, працювати на ньому, зручність побудови графіку освітнього процесу, ну і високий професіоналізм наставників на підприємстві. Що цікавого під час опитування учнів ми помітили, це те, що, по-перше, 51% учнів, які брали участь в опитуванні, на питання, чи плануєте ви продовжити свою подальшу професійну діяльність на підприємстві, на якому ви проходили виробничу практику, відповіли так. 30% відповіли «не знаю». Тобто, бачите, в нас є теж велика кількість ще контингенту, які за певних пільг або за певних мотивуючих, стимулюючих заходів теж можна залучити. Це саме те, про що сьогодні розповідали шановні колеги з Краматорського вищого професійного училища. Стосовно мотивації учнів і заробітної платньою, і обладнанням сучасним, і центрами, ці навчально-виробничими ділянками, на яких можуть здійснювати, класами, які є саме на підприємствах, які є такі можливості. Стосовно опитування педагогічних працівників закладів професійно-професійно-технічної освіти, залучених в дуальну форму здобуття освіти, ну, треба сказати, що, як бачите, цікаво теж виявився розподіл педагогів за віком, так, рівномірно 4 категорії, бачите на слайді. Ну і стосовно саме викладання предметів, дисциплін, які належать до професійно-теоретичної підготовки, 52% респондентів, професійно-практичної підготовки 44%, 22% майстри виробничого навчання і 78% викладачі різних категорій. Стосовно рейтингу чинників, необхідних для забезпечення професійної підготовки майбутніх фахівців за дуальною формою навчання, педагоги визначили – на перше місце поставили такий чинник, як впровадження інноваційних педагогічних технологій в освітній процес закладу. Ну, тобто, бачите, тут саме є наше місце, оскільки дійсно зараз саме інноваційні педагогічні технології, які дають можливість і оптимізувати освітній процес, і зробити цей перерозподіл навантаження, годин навантаження, цей так званий 30% теорії і 70% практики, от це саме приховано в цьому чиннику. А також і оновлення змісту професійної освіти і навчання відповідно до вимог ринку праці. Це теж, про що ми з вами говорили, стосовно узгодження саме стандартів професійної, професійно-технічної освіти з професії та професійних стандартів. Оскільки саме під час розроблення відповідних засобів
навчання, ми помітили, що саме під дуальну форму здобуття освіти, ми помітили, що не так просто знайти саме стандарти, професійні стандарти. А якщо ще назву стандарта можна знайти, то взагалі зміст професійного стандарту – це дуже велика проблема його розшукати. Ну і, як нам уявляється, то є можливість саме в співпраці з роботодавцями знайти ось це узгодження. Можу сказати, що була така проблема, коли ми спілкувалися теж з колегами з Одеси, які розповідали про те, що все залежить, це кухарі, підготовка майбутніх кваліфікованих робітників з професії кухарів, що в них все залежить від шеф-повара, оскільки професійні стандарти – це добре, як кажуть майстри, а що, яка лінія, який стиль у шеф-повара, і саме це вимагається від здобувачів освіти. Про професійні стандарти взагалі мова не йдеться. Тобто є така, була така проблема у наших колег, але вони її розв'язали. Ну і тому я попитала про це. Третє місце – це проведення спільно з соціальними партнерами заходів з професіональної орієнтації майбутніх учнів закладів професійної професійно-технічної освіти. Це і підвищення контингенту, і саме спрямування наших учнів на реалізацію власних мрій, які пов'язані із побудовою професійної кар'єри і взагалі пов'язані з майбутнім розвитком як фахівця. Четверте місце – це забезпечення обміну між педагогічними працівниками досвідом соціалізації майбутніх фахівців, упровадження засобів інформаційних технологій для оптимізації професійно-теоретичної підготовки, створення навчальних центрів на виробництві для забезпечення професійного навчання, про те, про що розповідали наші колеги стосовно саме підготовки верстатників. Це здійснення систематичної співпраці саме з установами з питань удосконалення підготовки майбутніх фахівців за дуальною формою навчання. І під час опитування роботодавців, теж, як бачите, розподіл достатньо рівномірний за віком. Стосовно рейтингу показників переваг застосування дуальної форми здобуття освіти для підприємства, то, звичайно, роботодавці відмічали, що найважливішим чинником є саме адаптація учнів до умов праці на виробництві, так звана і соціалізація, і взагалі вже здобуття досвіду. До речі, нещодавно в нас була теж був онлайн-вебінар з представниками Міністерства освіти і науки України, з представниками Центру відродження. Теж говорили про питання професійної орієнтації, залучення якнайбільшого контингенту до закладів професійної освіти. І піднімалося питання цього дисбалансу між потребами ринку праці в кваліфікованих робітниках і саме дисбалансу підготовки фахівців з вищою освітою і з професійною. То, як правило, під час запиту на фахівців, одна з головних умов до них – це саме наявність досвіду роботи. Ну і дуальна форма здобуття освіти, вона повністю, 100% цю умову реалізовує. На друге місце роботодавці поставили можливість відбору виробничого персоналу серед випускників закладів професійної освіти, які навчалися за дуальною формою, підвищення престижу професійної освіти, розвиток наставництва в умовах підприємства, створення навчальних ділянок на виробництві, підвищення якості підготовки робіт та її відповідність вимогам роботодавців і забезпечення робочих місць на підприємстві. Ще цікавим виявився той факт, що основним чинником, який мотивує працівників виступати наставниками майбутніх фахівців, ну, теж це не є несподіваним. Основний чинник виявився – це доплата до заробітної плати, що визначили працівники підприємств. А також можливість працювати на сучасному обладнанні, ну, і передавати власні уміння, навички учням, і від того отримувати задоволення і повагу від них. Ну, а також є бажання долучатися до педагогічної діяльності і отримувати визнання колег саме за такою діяльністю. Це були результати нашого константувального експерименту. Як бачите, багато що ми отримали, і в результаті цього нами була побудована методична система професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників з елементами дуальної форми навчання.
до якої серед структурних компонентів ми би хотіли зупинитися на засобах педагогічної взаємодії. Ну і відповідно один з цих компонентів – це, звичайно, соціальні партнери. Ну і стосовно саме навчально-методичних матеріалів. Для реалізації означеної методичної системи нам було визначені педагогічні умови впровадження елементів дуальної форми навчання в професійну підготовку кваліфікованих робітників. І однією з умов – це є саме розроблення навчально-методичних матеріалів для впровадження елементів дуальної форми навчання в професійну підготовку майбутніх кваліфікованих робітників. Також однією з умов – це є методика організації дуальної форми навчання для професійної підготовки кваліфікованих робітників, яка побудована на модульно-компетентній основі. І, як бачите, другим етапом цієї методики є розроблення навчальних та методичних матеріалів. Під час роботи над саме питаннями впровадження і використання саме модульного підходу саме в процесі підготовки кваліфікованих робітників, ми використали саме модульний підхід засновників модульного підходу, які працювали в Міжнародній організації праці. І стосовно до цього підходу, як бачите, ми представили схему реалізації модульно-компетентнісного підходу в процесі професійної підготовки кваліфікованих робітників. Ну, основним, звичайно, тут є визначення, аналіз, пропрацювання, узагальнення саме виробничого процесу, виявлення в ньому основних виробничих операцій, які мають опанувати кваліфіковані робітники, і з цього саме виділити, виокремити знання і уміння, які вони мають здобути, які саме і є в основі їхньої професійної компетентності, ну, а відповідно з неї вже випливають стійкі навички, які необхідні кваліфікованим робітникам для саме досконалого володіння власною професією. Ну і, як бачите, стійкі навички вже визначають трудові навички, які укладаються в модуль трудових навичок, які складаються з відповідних модульних блоків, і цей модуль трудових навичок, самі трудові навички забезпечуються відповідними дидактичними матеріалами. Одним із авторів цієї схеми є співробітник в минулому співробітник нашої лабораторії, це Аніщенко Володимир Максимович, відомий модульщик. Ну і цей підхід, його ми застосували в даному плані. Стосовно саме, тут з'явилися, бачите, дидактичні матеріали, і зараз ми вже будемо вести мову саме про навчально-методичні засоби, які ми і плануємо саме створювати в процесі нашого експерименту і саме для забезпечення професійної підготовки кваліфікованих робітників в умовах дуальної форми здобуття освіти. Ну, класично, найпоширеніші навчально-методичні засоби – це слово педагога, його знання, уміння, досвід, який він передає учням, відповідно, підручники, посібники, методичні рекомендації, навчально-методичні комплекси, різноманітні мультимедійні засоби, навчальні пристрої, вони зараз називаються технічні засоби навчання, да? Рисунки, карти, таблиці, інший научний матеріал, ну і, відповідно, устаткування, прилади, інструменти і таке інше. Стосовно етапів підготовки до уроку з використанням цих засобів навчання, вони наведені на слайді, я не буду їх зачитувати, презентацію можна буде завантажити, користуватися, якщо треба. Ну і, звичайно, порядок розроблення навчально-методичних комплексів. Ну, відповідно, це вибір теми модуля, заняття, під яке саме і розробляється цей навчально-методичний комплекс. Далі визначаються засоби навчання, які необхідні для вивчення даної теми, після чого створюються навчальні посібники, яких бракує для вивчення цієї теми. Далі педагог визначає дидактичні функції, ролі і місце кожного навчального посібника під час вивчення цієї теми. Далі з'ясовує характер можливої роботи учнів з кожним з цих засобів навчання. І визначає можливий спосіб викладання навчального матеріалу на кожному етапі вивчення теми. Ну і, відповідно, безпосереднє застосування засобів навчання відповідно до плану здійснення реалізації модуля або заняття уроку. Під час реалізації, під час дослідження, який наша лабораторія здійснювала минулого
минулої теми – це саме методичні засади розроблення проєктних технологій професійного навчання. Ми побудували таку схему самовідповідності професії, професійної кваліфікації, саме проєктному навчанню, ну і створенню навчально-методичного забезпечення саме проєктної діяльності учнів. В цій схемі, це ми навели для вас для прикладу, ця схема показує, яким чином співвіднести, скажімо, компетентності, які мають здобути учні загальнопрофесійні, професійні, ключові, професійні, ну і яким же чином ці компетентності саме перетворити і їх виховати, розвити, розвинути, сформувати в учнів саме під час проєктного навчання, завдяки проєктному навчанню. Ну, як бачите, є така схема, є компетентності, вони розбиті на відповідні групи, а далі вже комбінується відповідний проєкт учнів, який залучає і формує відповідний набір компетентностей. А далі до кожного проєкту педагог готує навчально-методичне забезпечення. Ну, як бачите, воно складається з методичного паспорту проєкту, дидактичного забезпечення, методів, форм, засобів, системи критеріїв оцінювання результатів проєктної діяльності учнів, рекомендованої літератури та інформаційних ресурсів і методичних рекомендацій. Ну, саме таку схему можна використовувати в якості прикладу для того, щоб вже творчо саме створювати, розробляти свої власні засоби, навчально-методичні засоби. Стосовно теж хотілося б ще раз зауважити, що в минулому році співробітниками нашої лабораторії було створено, підготовлено навчально-методичний матеріал, такий як практичний посібник організації дуальної форми навчання у закладах професійно-професійно-технічної освіти. У повному обсязі цей посібник завантажений в електронну бібліотеку Національної академії педагогічних наук України, тому, будь ласка, бачите, така синя строчка, то можна посилання це, можна його зайти на це посилання і в повному обсязі скачати цей посібник. Для того, щоб зорганізувати дуальну форму навчання, ознайомитися з нормативно-правовим забезпеченням, з документами, які регламентують самоорганізацію дуальної форми навчання в закладі професійної освіти, ознайомитися з зарубіжним досвідом, з особливостями саме професійної підготовки в умовах дуальної форми навчання вже відповідно з досвіду, який напрацьований в закладах професійної освіти України, ми його навели, ну і наведена методику саме організації дуальної форми навчання на модульно-компетентній основі і, що дуже важливо, представлені досвід колег з Хмельницької області, які теж мають дуже потужний вже досвід застосування дуальної форми здобуття освіти, використання, то є саме методика оцінювання саме учнівських здобутків, освітніх результатів саме в дуальній формі здобуття освіти, методика оцінювання і контролю. І теж наведений глосарій, який повністю містить основні поняття, основні дефініції, які пов'язані з організацією дуальної форми навчання. То, будь ласка, запрошую, можете користуватися і багато цікавого знайти для себе, саме коли ви розпочинаєте саме запроваджувати дуальну форму здобуття освіти і впроваджувати елементи дуальної форми навчання. В цьому році зараз ми вже закінчуємо роботу по підготовці підручника сучасні технології кондитерського виробництва, теж для кваліфікованих робітників, які здобувають професію кондитер. Дуже активну участь в розробці матеріалів до цього підручника взяли саме наші колеги з саме закладів професійної освіти Донецької області. Велика подяка, вдячність шановним колегам і куратору, який керує цим напрямом від навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Донецькій області і, відповідно, Ані Сергіївні Опанасенко і Едуарду В'ячеславовичу Гончарову, всім колегам з Краматорського вищого професійного училища і інших, які теж долучилися до цієї роботи. Зараз ми
ведемо переговори з роботодавцями. Це буде такий невеличкий сюрприз. Потім, коли ми вже цю роботу почнемо здійснювати, то ми, звичайно, будемо про це активно розповідати. І також заплановано ще такі підручники, як технологія верстатних робіт на наступний рік видання і технології утеплення будівель та фасадів. Відповідно, це те, що за планом нашої лабораторії. Ну, а звичайно, колеги мають проаналізувати ту освітню траєкторію, яку здійснюють учні, і виявити по ходу саме здійснення професійної підготовки ті прогалини, які не забезпечені саме дидактичними матеріалами для дуальної форми здобуття освіти. Ну і вже спільно ми маємо здійснити цю роботу. Так, в принципі, основні моменти ми окреслили. Я окреслила стосовно саме розроблення засобів, навчально-методичних засобів для забезпечення професійної підготовки кваліфікованих робітників за умов дуальної форми здобуття освіти. Ну і зараз мені приємно представити наших колег з саме проєкту USAID – економічна підтримка Східної України, і запросити до доповіді старшу менеджерку з розвитку трудового потенціалу проєкту USAID – економічна підтримка Східної України, кандидата педагогічних наук Лео Сніжану Олексіївну. Будь ласка, Сніжана Олексіївна, запрошуємо вас до доповіді. Добрий день. Ну, сказати, що це буде доповідь, це складно. Я на таке не розраховувала. Мабуть, ви вже чули про наш проєкт. Проєкт працює на підконтрольних територіях Луганської та Донецької областей. Називається економічна підтримка Східної України. Донором являється USAID. І одним з напрямком діяльності проєкту є розвиток трудового потенціалу, в якому ми передбачаємо тісну співпрацю з закладами освіти. Наразі у нас більше наголос зроблений на заклади вищої освіти. Частково, де можемо і коли можемо, покриваємо і заклади професійної освіти. Ви вже чули, мабуть, що декілька закладів вже отримали підписані грантові угоди. Загалом їх 6, 4 в Донецькій області і 2 в Луганській. Питання дуальної освіти і наша підтримка даного напрямку, вони є для нас актуальними, так як дуальна освіта передбачає тісну співпрацю освіти і бізнесу, навчального закладу освіти і підприємства. А звісно, це не може не вплинути на якість освіти, відповідно, і підготовку, на якість підготовки спеціалістів, які надалі вже забезпечують належний розвиток економіки. Тобто все дуже взаємопов'язано. І календарний рік нашого проєкту складає з постановить з жовтня по жовтень. Тому наразі ми знаходимося в активній фазі планування діяльності на третій рік проєкту. І я вже почула у вас тут одну з пропозицій, яку би, я думаю, ми би змогли підтримати, якщо вона від вас надійде до нас. Це зустріч або, можливо, захід з закладами освіти, які впроваджують дуальну освіту, дуальну форму навчання там в Західній Україні. Можливо, ми ще інше знайдемо, десь центральний, або, ну, це все питання такі. Тобі дискас, так сказати, який підлягає до обговорення. Значить, тому в мене зараз єдине прохання до вас. Будь ласка, подумайте, вже навчально-методичний центр вже мені надіслав декілька пропозицій з минулої зустрічі. У нас теж була в рамках, така нарада в рамках щодо питань дуальної освіти. Якщо ви ще надішлете свої пропозиції, то у липні місяці я, в принципі, маю подати весь перелік на керівництво і отримати, ну, вже підтвердження того, які заходи ми можемо підтримати, які ні, і надалі, звісно, запланувати їх у вже визначений час, визначений термін у співпраці разом з вами. Тому, будь ласка,
Я не знаю, як зручніше. Я не хочу знову пану Світлану просити з навчально-методичного центру. Тому, мабуть, знайдеться відповідальна людина з закладу освіти, яка надійшле дані пропозиції, там дві-три, скільки у вас може бути, яка вам підтримка потрібна для кращого впровадження дуальної освіти і дуальної освіти, окей, хай буде так. І надалі вже зможемо більш тісно попрацювати з даного питання. Чи можливо зараз є якісь пропозиції, чи запитання, рекомендації, побажання? Дякую, шановна Сніжана Олексіївна. Шановні колеги, може є якісь теж питання, пропозиції, будь ласка. Не чуємо, Едуард Вячеславович, вмітніть, будь ласка, мікрофон. Вас поки що не чуємо. Ми хотіли теж приєднатися, дуже уважно вас чули. Згодні повністю з проблемами, ті, які освітила Наталя Валеріївна, що стосується стандартів, по-перше, да, є така проблема. Стандарти професійної освіти не завжди досконалі, вони мають проблеми, звісно. І, по-перше, це, як казали наші колеги з Краматорського ВПУ, це стосується вимог підприємств щодо знань, компетенцій і так далі. Вони стосуються певних напрямків підготовки, в тому числі теоретичної і практичної. Тому, якщо взятися за стандарт, змінити його під певне підприємство, це дуже важко. Тому що інше підприємство такого ж напрямку роботи, наприклад, машинобудівного, да, воно має інші вимоги, тому що воно має інше обладнання, яке може не відповідати тим вимогам, які ми зробили в останньому стандарті. І, звісно, із-за цього виникають і проблеми в вимогах до випускників і до тих, хто проходить практику на підприємстві, до здобувачів освіти. Це проблема, вона існує, я думаю, що найближчим часом вона не буде вирішуватися. Як сказала Наталя Валеріївна, це і стосується кухарів так само, тому що є шеф-повар, шеф-кухар, який вимагає, наприклад, високоякісні знання там з японської кухні, да, а в іншому закладі буде італійська кухня і так далі. Все це неможливо вмістити в один стандарт. Це вже будуть якісь різновиди або якісь розділи, чи як ми їх назвемо, компетенції. Да? І хочеться ще сказати, що в нас, ось нас Світлана Миколаївна відповідає за напрямок дуальної освіти в області, і вона сьогодні звернулася до мене щодо звернення до міністерства з листом. Знову хотять наші заклади, інші заклади, в нас зараз 18 з 38 закладів приєдналися до цієї роботи дуальної освіти, і хочуть ще декілька закладів приєднатися до експерименту впровадження дуальних елементів дуальної форми навчання. Це дуже гарно, це дуже позитивна тенденція, але ось такий експеримент, який ми з вами починаємо, дякуючи науковцям з Інституту професійно-технічної освіти, які підтримали нашу пропозицію, ми цим експериментом дамо можливість педколективам розвиватися вже в сучасному сенсі, мати вже підґрунтя, і в тому числі наукове підґрунтя, тому що ці документи, які ми будемо розробляти, да, і вже почали це робити, вони допоможуть педколективам швидше розвивати дуальну освіту в своїх закладах. Я щиро вдячний всім вам, що ви приєдналися, шановні колеги. Дякую. Да, будь ласка. Добрий день, шановні колеги. Можна я трошечки додам? Стосовно експерименту, Краматорському вищому професійному училищу хотілося таке якби наголосити і додати, що з вересня навчально-методичний центр планує серію, я так вважаю, що Інститут професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук нас підтримує в цьому, серію таких тренінгів або заходів з підвищення кваліфікації педагогічних працівників стосовно розробки навчально-методичних матеріалів і
які допоможуть нам ну, в розробці документів. І ще таке у мене, така у мене пропозиція щодо, я знаю, що на Краматорське вище професійне училище давно вже працює і дуже багато матеріалів є. То до кінця місяця подивитися і проаналізувати стан, які вже є наробки, щоб ми могли розуміти і відштовхуватись від якогось, ну, від того, що у нас є, від певної бази, так. І подивитись, в чому є якісь у нас прогалини. І в мене така пропозиція зробити електронний курс з трьох професій, за якими, за тими професіями, які долучені до експерименту. Так. Як ви вважаєте, ну, якщо ви мене підтримаєте, доречно це чи ні? Звісно, так. Да. Ну і колеги говорили про тренінги ще, да? Можна вже восени, про які казала Анна Сергіївна, восени вже розпочати, да, ці тренінги. Буде доречно осучаснення вмінь, навичок і так далі. І все буде більш якісно і ефективно впроваджуватись потім в закладі, в тому числі в Краматорському ВПУ і всіх тих закладах, які будуть задіяні до, так би мовити, обговорення і апробації, да? Ми теж можемо їх залучати, я так розумію, да? Наталя Валеріївна? Да, так, звичайно. І в цьому контексті теж дуже важливо, що зараз каже Анна Сергіївна. І я теж хотіла наголосити на тому, що важливо уявляти цю освітню траєкторію, якою рухається учень і яку здійснює педагог, який реалізує дуальну форму. Тобто кожен крок, і треба проаналізувати, що здійснює, які функції здійснює учень, і на кожному етапі, чого не вистачає саме в дидактичному плані. Коли буде вже ця уявна траєкторія, то вже можна буде розуміти, чого не вистачає, що є. Це дуже важливо, тому бажано було б ще прописати на початку роботи цей алгоритм, цю освітню траєкторію і цю, скажімо, педагогічну траєкторію педагога, щоб оці по професіях, скажімо, професія верстатник, професія кондитер, професія кухар, прописати цю траєкторію для того саме в умовах дуальної форми здобуття освіти. Ну, звісно, що тут треба керуватися оцим новим положенням про організацію дуальної форми. Зараз одну хвилиночку. Положення про дуальну форму здобуття професійної професійно-технічної освіти, наказ МОН номер 1551, і, ну, звичайно, положення про організацію навчально-виробничого процесу у закладах професійно-технічної освіти. Ну і відповідно вже ті особливості, які є, відповідно, які диктує роботодавець, з яким співпрацює вище професійне училище. Тоді буде вже зрозуміло, де потрібна, чого не вистачає, певні матеріали. Я думаю, що ми от зараз вас слухали, Наталя Валерійовна, я думаю, що на наступному тижні ми реалізуємо, зараз дівчата запропонували на наступному тижні провести робочу зустріч з представниками Краматорського ВПУ. Ми, напевно, до них приєднаємося, або вони до нас приєднаються тут на нашій базі, і ми обговоримо ті наробки, які вони вже мають, і проаналізуємо доречність використання певних сучасних елементів в цих наробах, да, цього досвіду, який вже вони мають. А він дуже великий в цьому закладі. Цей колектив дуже такий сучасний, і вони завжди йдуть в ногу з часом. Ми завжди їх підтримуємо і запрошуємо на наші онлайн-заходи і очні до цього карантину. Вони завжди діляться своїм цікавим досвідом. Ми, думаю, опрацюємо їх, тому що цей місяць і цей навчальний рік ми повинні закінчити вже з певними результатами, вже з тою базою, яка піде в нас на наступний навчальний рік, на осінь. Так, і з домашнім завданням. Що скажуть Краматорське ВПУ, колеги? Підтримуєте нашу ідею? На наступному тижні збираємось, так? Да? Бачимо, що махаєте головами. Добре, добре. Ну і звичайно, що та теза, яку ви виголосили стосовно поширення досвіду, це дійсно буде так, і ми маємо напрацювати
певний продукт, який маємо і ну, зобов'язані поширити по всій Україні. Тому це, ця діяльність, вона дуже важлива. Добре. Шановні колеги, може в когось є ще якісь пропозиції? Шановні колеги з Краматорського професійного училища, може ви щось хочете додати? Будь ласка. Ви нас чуєте? Так, так, добре. Все це добре, в нас є наработки, є досвід, але в нас є побажання, або невеличка проблема. У нас не хватає, катастрофічно не хватає навчальних посібників, верстатники, кухарі. Посібник до цяка, ви извините, но по нему учить абсолютно, я запорішла на російському, невозможно учить. Особенно, если проводить дуальну форму навчання. Ну, давайте начнем хотя бы с этого. Угу. Зрозуміло, ми зараз, я вже розповідала, працюємо над, вже закінчуємо створювати підручник саме сучасної технології кондитерського виробництва, то ми теж стикнулися з тим, що вся література за часів. То є така проблема і будемо потрохи долучатися і, як кажуть, почни з себе. Тобто будемо потрохи вже розробляти ці засоби. І я думаю, що все буде добре і хай нам щастить. А якщо колектив наш, ваш, скільки колег долучається до цього експерименту, ми всі фанати, ми всі такі завзяті люди, працьовиті, то я думаю, що вважаю, що в нас все вийде добре. Головне, щоб було здоров'я, мир, щоб діти були здорові, здорові наші учні, щоб був спокій, щоб всі зараз попрацювали місяць, да, далі там відпустка, всі гарно відпочили, ну і далі вже будемо мати певні результати. Стосовно програми, ми з вами обговорили це все, і стосовно зустрічі, зараз дивимося уважно на програму, що ми маємо зробити, Тетяна Миколаївна вже наголосила в цьому році, дивимося уважно, підтягуємо, спілкування, будь ласка, шановні колеги, телефонуйте, пишіть, ми завжди відкриті до контактів, ви ж знаєте, в будь-який час. І, звичайно, що всі питання, які виникають по ходу, ми по ходу в робочому порядку все розв'яжемо, все вирішуємо. Ну і всім творчих успіхів, всім наснаги, дуже великі вітання і вдячність за участь в експерименті, в підготовці нашого підручника і в експерименті. Напишіть, будь ласка, свої пропозиції, бо маємо змогу допомогти, тільки би знати в чому. Так, і шановні колеги, так. Не пропонували чогось того, що вам не потрібно. Так, і шановні колеги, так, нас підтримує проєкт USAID, тому, будь ласка, теж не будемо тягнути і маємо теж швидко прописати свої пропозиції теж і для наших колег, тому що вони нас підтримують, і це теж такий чудовий, чудова така співпраця. Дякую всім за зустріч, ну і долучаємося на наступному тижні, зв'язуємося і вирішуємо подальші питання. Дякую всім за участь. Дякуємо. І дуже дякуємо нашим технічним співробітникам, нашим колегам, які здійснювали технічне забезпечення нашої зустрічі. Це Олександр Петрович Радкевич, Іван Іванович Голуб, Андрій Геннадійович Кананенко, які завжди все допомагають нам технічно чудово зробити. Дякую всім, всього найкращого. До побачення. Дякую. До побачення. До побачення. Па-па.